Сьогодні Кіровоградщину з робочим візитом відвідав віце-прем'єр України з питань стратегічних галузей промисловості Олег Уруський. Урядовець взяв участь в нараді, присвяченій розвитку промислового комплексу області, а також оглянув інфраструктуру, поспілкувався з трудовим колективом та познайомився з продукцією, яку виготовляють на місцевому заводі «Ельворті». Олег Уруський наголосив, мета його візиту – проаналізувати сильні та слабкі місця промислового сектору економіки Кіровоградщини і у співпраці з місцевими підприємцями напрацювати дорожню карту, як поліпшити інвестиційний клімат. Олег Уруський додав, найперспективнішою галуззю на Кіровоградщині вважає сільськогосподарське машинобудування. Нині в області працює більше сотні підприємств машинобудівного профілю. Робочими місцями вони забезпечують близько 6 тисяч людей. Сьогодні 95% усіх українських гідравлічних агрегатів та більше половини сівалок виготовляють саме на заводах Кіровоградщини. Водночас найпроблемнішою лишається уранодобувна галузь, підкреслив віце-прем'єр. Копальні лихоманить впродовж кількох років, шахтарям регулярно затримують зарплатню, а устаткування для видобутку урану в аварійному стані. Попри те, що галузь дотаційна, закривати копальні в уряді наміру не мають, натомість хочуть їх модернізувати та зробити прибутковими, запевнив Олег Уруський. Ми повинні виходити з того, щоб максимально робити замкнені цикли. Не просто сировинним придатком, як ми експортуємо виробництво, яке йде з шахт, а щоб була і первинна обробка, вторинна і завершальна обробка також. Тому ми шукаємо, це стосується і титанової галузі, думаю, що це буде стосуватися і урану.